королева Великої Британії Єлизавета ІІ збирається відректися від престолу за 4 роки. Про це повідомляє видання Міру з посиланням на джерела в оточенні королеви. Подейкують, що в 95 років монархиня залишить трон на користь свого старшого сина, принца Чарльза, якому нині 68. У Бірмінгемському палаці цієї інформації не коментують. Єлизавета ІІ перебуває на британському троні вже 64 роки. Найдовше в світі серед жінок глав держав.